Традиційно у Тернопільській обласній філармонії працювали над програмою «В гостях у Штрауса». Тепер філармонія цілковито змінює програму. Для тернополян підготували велике дійство новорічної імпрези у двох відділах – «О-оперета». Звучатимуть у виконанні тернопільських артистів твори з оперет композиторів Кальмана, Лега, Чайковського, Сен-Санса. Ще один подарунок від філармонії для слухачів – різдвяний. Різдвяне дійство, де ми запросили Шамлі Миколу Миколаївича, як композитора, він вже написав нам багато колядок, пісень. Ми будемо напівтеатральне дійство таке робити, тобто господар, господиня, дитина приймають колядників, колядують, щедрують, будуть уривки з вертепів. Так що я гадаю, що буде дуже цікаво і щиро запрошую всіх відвідати нашу філармонію. Нові імпрези у філармонії планують представити не лише в Тернополі, а й області. А на завершення концертного сезону пошановувачі музики зможуть насолодитися творчістю також італійського композитора Джузеппе Верді. У 2013 році відзначатимуть 200-річчя з дня його народження. Ми вирішили закрити сезон концертний великим концертом в двох відділеннях з творів композитора Джузеппе Верді. Це буде симфонічний оркестр, солісти всі. Твори будуть звучати такі, які ще не звучали, по крайній мірі, з уст наших солістів. Так що буде дуже цікаво.